Їх четверо – троє хлопців та дівчина. Вони беззаперечно знаються на музиці та вміють дивувати свого слухача. Атмосферні, самобутні, і вони з Тернополя. Справжня насолода для слухачів, бо це колектив «La Jam». Друзі, традиційно і, зрештою, так як говорять психологи, що понеділок і будь-яке прокидання потрібно розпочинати з музики, тому що настрій тоді 100% покращується. До нас вже завітали учасники колективу промо-відео, про який ви мали можливість переглядати буквально декілька секунд тому. І до нас завітали Валерій та Вікторія. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Привіт. Рада вас бачити, рада, що ви з музичними інструментами, тому що дійсно в понеділок трішечки не вистачає цієї бадьорості. Як ваш ранок? Який настрій у вас ранковий? Бадьорий. Бадьорий настрій. І я думаю, що і для мене в плюс, і для наших телеглядачів, коли ми розпочнемо все ж таки з музики. Давайте ми щось зіграємо. Side effects. It's 4 a.m. I don't know where to go. Our bar is closed. I should just go home. My feet are talking me to you from door. I know I shouldn't toss. Heaven only knows that too. There's side effects to my line unless it's you. Я думаю, для наших телеглядачів, зрештою, це таке традиційне запитання про колектив. Чому саме La Jam? З чим це пов'язано? Хто це придумав? Насправді, назва дуже спонтанна і такий наш невеличкий секретик. Ну, спочатку ми мали називатися інакше. А як саме? Але це залишиться в секреті. Не треба. Це не першочергова назва, а La Jam виникло спонтанно. Почали обсуждати. Кожен висував якісь свої варіанти. Комусь сподобалося щось зла, комусь сподобалося джем. І в результаті зібралася така назва La Jam. Зрештою, я знаю, що ви не двоє в колективі, вас набагато більше. Розкажіть про ваш колектив. Нас четверо, нас ще є саксофоніст та кахоніст. Два брати сьогодні по деяких причинах. Де вони сьогодні? Так. Мусили бути відсутні. Ми сьогодні вдвох підтримуємо команду таким нашим мініатюрним складом. Але насправді у нас команда дійсно більша, нас працює четверо.
Ну, ви зараз змушені будете, принаймні хтось із вас, віддуватися за всю команду, тому що ми для музикантів, для наших зіркових гостей, ми традиційно готуємо такі трішечки дурнуваті запитання, блиц-опитування, так? Але воно максимально бадьорить, принаймні глядачі дізнаються, що для вас нетипове. Хто віддуватиметься? Хто буде тією людиною, яка відповідатиме на блиц-опитування? Я думаю, 50-50. Чи 50 на 50? 50 на 50, добре, давайте почергово. Okay. Отож, основне правило бліц-опитування, якомога швидше не задумуємося, кажемо те, що перше приходить на думку. Я займаюся музикою, бо... Я це люблю. Кохання з першого погляду – це? Кохання з першого погляду. Це що є. Яку останню книжку прочитала? Луїза Хей, ти володар свого життя, чи з назвами погано. Чи їздив ти коли-небудь в купе з людиною, котра хропе? Звичайно, завжди таке роблю. Традиційно. Який улюблений виконавець? Тіна Карен. Якби у мене була суперсила, то це було б? Грати ще швидше. Яку країну мрієш відвідати? Італію. З ким хочете виступати на одній сцені? Українець. Який подарунок мрієте отримати від фанатів? Любов до нашої музики, щирі посмішки, найкращий подарунок. Валерій, уявляємо ситуацію. Ти на голосі країни, до вас розвернулося крісло Потапа і Монатіка. Кого обереш? Окенельзе. Окенельзе, класна відповідь. Кого взяли із собою на безлюдний острів? Олега Винника чи Віктора Павліка? Олега Винника. Так, ти п'єш... Вчиться відлякувати. Можна сказати, у Кенельзе. Хоча ліпше тоді Павліка, бо вчиться відлягати. Ти вживаєш курячі яйці для того, аби покращити голос? Я? Так. Для чого? Для покращення зв'язок. В мене є диплом, мені не треба. Окей. І людина, яка тебе надихає? Моя мама. Мама, круто. Стосовно курячих яєць, це така річ суперечлива, тому що дехто із музикантів каже, що для покращення зв'язок і голосу треба вживати бурсучий жир. Це правда? Ой, перший раз таки чую. Ні, це... Значить, це неправдива інформація, яку я вичитала. Це доволі несмачно, кажуть. Ні, я думаю, що так. Це доволі негарно і непонятно. Краще і не доказано займатися, розпівуватись частіше. Так. Порада від музикантів завжди 100% дієва. Друзі, скільки часу ви разом в колективі, скільки часу ви співпрацюєте? Ми молодий колектив, разом ми близько року часу, хоча між собою ми всі дуже давно знайомі, але вирішили зібратися створити таку нову команду, щоб приносити людям більше гарного настрою, чудової музики. А ви всі з Тернополя чи все ж таки з інших містечок, місцин? Я не зовсім з Тернополя, я зі Збаража. Хлопці наші родом з Гусятина, що сьогодні відсутні, Ігор та Саша. Ну, а Валерій у нас з Тернополя. Є місце. Ви знаєте, колективи початківці і, зрештою, колективи, які вже мають за плечима багато досвіду, але вони все ж таки ризикують відвідати різноманітні вокальні шоу, так, люблять виступати перед іменитими музикантами, показати себе з іншої сторони. Ви не хотіли брати участь у якомусь вокальному шоу? Можливо, «Голос країни», якщо можливо, чесно, ми про це ще не задумувалися. Але якщо так зараз подумати, це як варіант? Можливо, як варіант, може бути. Зрештою, про ваших слухачів. Коли ви виступаєте перед публікою, який найкращий подарунок від слухачів? Це багато оплесків, це багато квітів, це подяка після виступу? Напевно, багато оплесків. Коли ти зразу після пісні відчуваєш енергетику, що людям сподобалося, вони відповідно починають хлопати, це гарний подарунок. Бо коли, наприклад, би було затишня, а потім просто, там би вже з квітами підходили, зразу от хочеться відчувати віддачу одразу. Тому, напевно, оплески. А як ви обираєте репертуар перед виступом? На що орієнтуєтеся? Ну, в основному на публіку, перед якою ми зазвичай знаємо приблизно перед ким ми будемо виступати. Якщо це більш молодіжна аудиторія, то вибирається більш сучасні хітові композиції. Буває таке, що потрібно на ходу заграти пісню, заспівати. Люди підходять і кажуть, от дуже подобається ця пісня, будь ласка, заграйте. Бувають і такі форс-мажорні ситуації, але ми стараємося з ними справлятися, правда?
Позавчора таке було. А де саме позавчора таке було? Хмельницького ми грали. Так. Так. Дуже маленький хлопчик хотів потанцювати під якусь веселу пісню, і ми на ходу швиденько згадали. Ми просто почали грати. Це прикольно, що музиканти можуть імпровізувати і завжди задовольнити бажання слухачів, навіть маленьких слухачів. Ми від Валерія дізналися, що він хоче виступити на одній сцені з гуртом «Океан Ельзи», так? Це круто, тому що я особисто їх дуже сильно люблю. А стосовно музичної сцени, яку музичну сцену країни, можливо, не знаю, там, у вас є амбіції світової музичної сцени підкорити, де хочете обов'язково побувати? В принципі, ну, враховуючи те, що ми граємо кавера здебільшого, тобто кавер-версії, то про це можна говорити неординарно. Але сьогодні ми презентуємо вам якби свою власну пісню. І в принципі, чого б не стадіон? Зрештою, мені там. Мрії завжди мають бути масштабними, щоб мати до чого йти покроково. Власну пісню, власна пісня про що і як довго писалась? Власна пісня – це моя пісня. Я і автор, і слів, і музики. Пісня писалася теж таким доволі спонтанним способом. Я пишу музику від натхнення. Тобто, якби мені сказали, от треба, щоб ти на завтра написала пісню. Це не варіант. Не варіант. Не получиться. Ну, тобто, я стану, я напишу, але в тій пісні не буде душі. Угу. От, коли приходить в такий під потоком, можна сказати, певна енергія. От, прийшло натхнення, я почула в голові рядок музику, сіла за фортепіано, написала. Переважно доволі такі пісні і швидко пишуться. Вони не пишуться на протязі там, місяців. Тобто це може бути вечір, два, ну, максимум до тижня часу. Ця пісня, яку ми хочемо заспівати сьогодні, вона була написана за декілька вечорів. Uh-huh. І дійсно в такому вселеному потоці натхнення. А зрештою, є якісь такі моменти, бо ми заговорили про натхнення, які от, можливо, така атмосфера, яка тебе 100% надихне, якісь такі ключові моменти для натхнення? Мене дуже надихають концерти якихось виконавців. Mm-hmm. Я, якщо приїжджаю от з концерту, останній раз я була на концерті Тіни Кароль в Тернополі, і я настільки шалено натхненна приїхала, що мені хотілося, треба швидко писати нову пісню, треба якийсь концерт, треба ще щось. От дуже надихає творчість інших людей. От, я бачу, як вони ростуть, вони розвиваються. Відповідно, це підтягує тебе також рухатись вперед. Я думаю, коли ви заговорили про презентацію пісні, тут же не варто говорити, краще mm-hmm. співати, тому що мені особисто цікаво і нашим глядачам теж. Полоні темної ночі, я дивлюсь тобі в очі, поїсти потонути, одночасно так хочу, ніжних твоїх обіймах. Коли я твоя.
інтерпретація авторської пісні «На файному ранку» від La Jam Acoustic, пісня «У полоні». Дякуємо вам за те, що сьогодні до нас завітали. Ми, насправді, завжди раді вас бачити у цій студії. Якщо будуть якісь нові композиції авторські, обов'язково телефонуйте, пишіть. І ще наостанок хочу вас запитати, де тернопільський слухач? Можливо, не тернопільський, а з інших областей. Найближчим часом вас матиме змогу почути. Найближчим часом, 10 травня, ми повним складом виступатимемо в пабі «Файне місто», тому з радістю запрошуємо усіх. Друзі, ми вам бажаємо... З двома братами, які сьогодні відсутні. Окей, ми вам бажаємо гарного ранку, гарного дня, і нехай завжди ваші дні будуть обов'язково під таким файним настроєм. Дякую, взаємно.